Сьогоднішня позачергова сесія відбулася за ініціативи депутатського корпусу Житомирської міської ради. Головні питання порядку денного: оцінка суспільно-політичної ситуації у державі, збільшення на 10% грошових норм харчування у навчальних та оздоровчих закладах міста, питання щодо спрощення процедури закупівлі деяких товарів для закладів освіти та питання, які виникли в галузі пасажирських транспортних перевезень. Проте голова фракції «Батьківщина» Володимир Михалець запропонував розглянути повноваження виконавчого комітету і розпустити його. Тому в зв'язку з тим, що саме депутати стали ініціаторами, були змушені саме збирати підписи, ініціювати, готувати і збирати цю сесію, я вважаю, що на сьогоднішній час виконавчий комітет в тому складі, як він є, він не представляє саме оцей депутатський корпус, який знаходиться в цій сесійній залі. Він не несе відповідальності перед громадянами, тому що деякі особи не зрозуміли, по якому принципу туди були підобрені. Під час розгляду питання розпуску виконавчого комітету перед присутніми виступив житомирський міський голова Володимир Дебой. Зробили таким чином, що з порушенням регламенту міської ради, з певним моментом, скажімо, притиску на депутатський корпус, ми включили це питання в порядок денний. Мені приємно, що на стадії обговорення цього питання фактично зауважень до роботи виконавчого комітету не відбулось. Із присутніх 36 депутатів рішення про розпуск виконавчого комітету підтримали 32. Міський голова Володимир Дебой прокоментував ситуацію, яка склалась, і пояснив своє бачення стосовно роботи виконавчого комітету. Сказати, що вони працюють неякісно і працюють неефективно, я не можу. Я в найближчий час визначусь, як мені з цією ситуацією бути, і прийму юридичне законне рішення щодо даного питання.